Шановні депутати Басової Ради, шановні депутати міської ради, ви не розумієте, хто ми були. Будь-яка розвоя його задив. Я депутат, що таке в президенті? Депутат обласної ради, дай ти мені прийшли! Ми виходимо, ми сказали, що ми завершили, ми виходимо. Що ти за арешт людей? Що ти за арешт людей? Пане Олесю, що за арешт людей? Ми виходимо. Ми йдемо. Ми виходимо. Що в цьому проблема? Ти хочеш прийти, чому? Яка причина моя затримка? Покажіть, куди ви? Під землю. Ми виходимо і йдемо. В чому проблема? Покажіть, куди ви? Олег, чого ви кидаєте?